У першій частині ми залишили мешканців Петриківки в доволі дивній ситуації. Одні ночами збиралися по хатках і слухали пророцтва про Антихриста, інші сміялися з цих розмов, а радянська влада тим часом уважно придивлялася до всіх учасників цього дійства. І якщо комусь тоді здавалося, що все це лише сільські балачки, то даремно, бо незабаром у цю історію втрутяться люди, які жартів не розуміли і почуття гумору мали приблизно на рівні протоколу допиту. Канал Ірини Коновець-Поплавської. І от у грудні 1927-го на престольне свято раптом у Петриківці з'явився прочанин, схожий на ченця з приклеєними вусами, довгою бородою, в перуці і з торбою через плече. Цей дивний паломник теж відвідував таємні збори, на яких він пропонував читати відозви, які він привозив з Харкова та Козельщинського монастиря. Зупинявся богомолець завше у церковного старости Білої церкви, 62-річного Яреми Васильовича Стативи. Ярема Статива доволі поважна особа. З 1905 по 11 він був волосним старшиною на Петриківській земській ділянці, головою Петриківського суду, жив в 16-й сотні, а з 1911-го беззмінний церковний староста Різдвяно-Богородичної церкви у народі Білої. Зрозуміло, що до радянської влади така людина ставилася вороже і було за що. А колишній чернець Самарського монастиря, 23-річний Статива Тихон Іванович, був правою рукою і племінником Яреми Стативи. Тихон ще раніше зустрічав того дивного прочанина з довгою бородою в Самарському монастирі, коли той там всіх закликав до паломництва в Козельщину. І, власне, паломництво до Козельщинського монастиря почалося на початку 1928 року. Переважно жінки з дітьми йшли туди 90 верст за свій рахунок. Коли їх питали, навіщо ви туди йдете, навіщо витрачаєте останню копійку, вони відповідали: підемо з нами і дізнаєшся. На цьому припиняли будь-які розмови і рухалися далі. І у всьому цьому відчувалася якась секретність. Іноді ходу очолював Цурпал Головаха. Священник Білої церкви Діаконович від усього цього тримався відсторонено. І ось якось він навідав священника Феодосіва і сказав йому: «Я чув, що Самарський чоловічий монастир приєднався до єпископа Макарія. Серед наших парафіян йдуть балачки також приєднатися до Макарія. Якщо сліпий Головаха Цурпал дізнається, то він поведе агітацію і все населення буде стояти за приєднання». На що Феодосів загадково відповів: «Нічого такого не буде. Приєднуватися до Макарія ми не збираємося. У нас йде підготовка на Козельщину. Сліпий з нами примирився». Поступово паломництво набрало масового характеру. Партія за партією, або й поодинці, мешканці 19-ї, 23-ї, 24-ї і 25-ї сотень Петриківки, Шульгівки і навколишніх сіл прямували до Козельщини. Пішли чутки, що якщо Петриківка не дасть по 50 чоловік паломників, то вона буде стерта з лиця землі. Навколо Цурпала Головахи утворилася група прихильників. Максютенко Степан Захарович, голова правління церковної громади Білої церкви Підгорний Дем'ян Іванович, Рудовол Кирило, Москаленко Яків, Іванов Стратон Порфирович, Єрмолаєв Петро Хомич, Чорний Семен Микитович, Дяченко Євдоким Іванович, псаломник, Библий Пилип, Коваленко Максим Мусійович, Назаренко Петро, Омельницький Федот, Жадан Михайло Олександрович, Омельницький Павло Хомич, Шеремет Федір Семенович, зять Цурпала, Головаха Анна Петрівна, Волошини Леонтій Федот Леонтійович, Никифор, Марко, Михайло Павлович, Федора, Хведоха, Тетяна Мотря, Ілля, Павло Назарович, Лісняк Марія Миколаївна, Лісняк Марко,
Денисенко Пріська Гордіївна, Бобошко Тимофій, Глущенко Михайло, Московець Яків, Швед Олександр, Волкоріз Макар Іларіонович. Це я всіх перерахувала вам, щоб мешканці Петриківки, може, знайдуть тут своїх дідів-бабів. Священники Аврамов та Феодосіїв благословляли паломників і навіть агітували людей йти до Козельщинського монастиря, але самі з ними не ходили. Якось Аврамова попросили пояснити свою дивну поведінку, на що той відповів, що якби на підводі, то він би поїхав, а ногами – ні. Люди все ж таки були здивовані, що батюшка всіх підбурює до паломництва, але сам до богомольців не приєднується. У Козельщинському монастирі Авраама Цурпала й паломників благословляв монах Варсава з Гноївського скиту, який розташовувався у селі Жужманівка-Нагорна. Там паломникам роздавали соборно-єпископські відозви і наставляли «Співайте всю дорогу Богородицю і Отче наш». Також у монастирі зустрічали черницю з Петриківки Горпину Огіївну Донець з 16-ї сотні. Вона передавала відозви через своїх земляків священнику Білої церкви. Деякі паломники відвідували і Гноївський скит. Таким чином Козельщинський монастир став чи не центром антирадянської агітації. І ось тут виникає парадокс. Соборно-єпископська церква створювалася як лояльна до радянської влади структура. Але щойно її єпископи почали ставити питання, а чому ми маємо засуджувати засланих архієреїв? Чому не можемо листуватися з ними? Чому від нас вимагають не просто лояльності, а активної співпраці? Вони негайно опинилися на слизькій доріжці. Для радянської влади проблема була в тому, що єпископи виявилися недостатньо слухняними. Адже радянська влада вкладала в слово «лояльність» дещо ширший зміст, ніж самі єпископи. Єпископи вважали, що від них вимагають лише не вести антирадянську агітацію, дотримуватися законів і не втручатися в політичну боротьбу. Але згодом з'ясувалося, що цього замало. Держава очікувала від них активної підтримки її політики. А чому ні, міркували більшовики? До 1917-го церква ж була частиною державного механізму. Священники молилися за царя, вели метричні книги, виконували різні адміністративні функції. То чому тепер має бути інакше? Якщо раніше духовенство працювало на одну владу, то тепер нехай працює на іншу. Де проблема? А проблема була лише в тому, що тепер єпископи дивилися на ситуацію зовсім інакше. Вони були готові співіснувати з радянською владою, але не хотіли перетворюватися на її підлеглих. Саме тут і проходила межа, через яку сторони ніяк не могли переступити. Після 1917-го церква вже не дуже хотіла бути чиїмось Міністерством духовних справ, а радянська влада, навпаки, ніяк не могла зрозуміти, навіщо їй потрібна організація, яку вона не контролює повністю. І тепер ми розуміємо, чому через Козельщинський монастир поширювалися відозви «Дорогі сопастирі», в яких єпископи пояснювали, чому вони відмовляються приймати деякі умови радянської влади. Але для чекістів мова компромісів виглядала як небезпечне вільнодумство, тому що для них межа між недостатньо лояльний і антирадянський часто була майже непомітною. Це дуже добре пояснює події, які розгорнуться далі. І ось якось 49-річний Кирило Костянтинович Бобошко, що жив на 17-й сотні, батько його був до революції церковним старостою Георгіївської церкви, після ярмарку в Царичанці зайшов в чайну і побачив там знайомого нам прочанина з довгим волоссям. І у Кирила Бобошка очі на лоба полізли, коли він впізнав в богомольці не кого іншого, як командира Денікінського загону Василя Прокопенка, який зупинявся в його власному будинку в 1919-му зі своїм штабом. Хто такий Прокопенко? 32-річний Прокопенко Василь Федорович
Народився в селі Говтва Бригадирського району Кременчуцького округу, неодружений, малописьменний. Демобілізувався з Червоною армією, рядовим, опісля мешкав у Говтві, аж поки у лютому 22-го його не заарештувала волосна міліція. Просидівши 3 дні в камері, він виламав колоду в стіні і втік. Пробрався до Кам'янець-Подільської губернії і там вступив до Червоноармійського кавалерійського полку під командуванням товариша Примака. У листопаді 22-го демобілізувався і знову приїхав до своєї Говтви, а в 26-му виїхав звідти на пошуки роботи. Бував у Хорольському повіті, селі Петриківка, відвідував Козельщинський монастир. І про службу у Білій гвардії нічого нікому не розповідав, але свідки стверджували, що за часів Денікіна він із своїм загоном часто навідував Петриківку, де грабував селян та лупцював радянських працівників. І так було завжди. Щойно Червона армія відступить від Петриківки, тут же з'являється Прокопенко з денікінцями і починається знущання. Свідки казали, що Прокопенко мав офіцерську виправку, був високого зросту, стрункий, худорлявий, а зупинявся тоді він саме у Кирила Бобошка. І ось у 27-му році Прокопенко вже як прочанин учащає до Харкова та привозить звідти усілякі відозви, які читають на нелегальних зборах в Петриківці. Та тепер вже він зупиняється у стативи Яреми Васильовича. Природно, що Бобошко поділився своїми відкриттями з односельцями. Потім виявилося, що Прокопенко і сам хвалився Цурпалу, що він колишній командир і колись носив добрячу шубу. Цурпал від проповідей Прокопенка був не в захваті, і того почали цуратися. А Прокопенко настійливо переконував селян ходити в Козельщинський монастир і слухати, що там кажуть. Іноді він приїздив до Петриківки голений, без бороди. Коли його Діаконович запитав прямо про причини такого маскування, той відповів: «Такому, як мені, треба бути обережним. Мене можуть упізнати і заарештувати». Що там відбувалося у Козельщинському монастирі, достеменно невідомо, але після повернення паломників звідти комсомольці виходили з комсомолу, члени КНС припиняли роботу в цій злочинній організації, народ масово валив у церкви на сповіді, а власне паломництво набирало силу. За Петриківкою кинулися в Козельщину Чаплинка, Любимівка та Єлизаветівка. 9-річна Марійка Макарівна Бобкоріз віщувала про всесвітню війну і голодомор. Вона розповідала, що бачила у вісні, як люди стояли над пеклом, а потім туди провалилися. Дівчинка Феодора Лиходій, 12 років, з Чаплинки, бачила видіння, як більшовики кидають дітей у вогняну яму. За словами свідка, після цих откровень у Петриківці почалася катавасія. Усі люди були стривожені, вони боялися страшного суду і кінця світу. До священника Діаконовича приходили занепокоєні парафіяни, але він їх мовляв тим, що все це нісенітниці, не буде ніякого кінця світу і вогнених ям. А сам Діаконович вважав, що все це справа рук тихоновців, які намагалися утримати парафіян від переходу до собору єпископів, тобто до Макарія, і для цього вони пустилися на цю провокацію. І от реакція Діаконовича на всі ті події досить цікава. Парафіян він заспокоював тим, що не буде ніякого кінця світу, вгамуйтеся. А для себе він вирішив, що це тихонівці поширюють ці чутки, щоб люди не переходили до Макарія. Тобто він сам, церковний служитель, не вірив у ніякі апокаліпсиси. Для нього всі ці події означали лише боротьбу церковних течій. Ось така каверза. А ми ж знаємо, що попереду будуть і масові закриття церков, і колективізація, і голодомор. А священик Діаконович в це не вірить. Він намагається пояснити тривожні віщування Цурпала звичними йому конфліктами між макарівцями, тихонівцями, обновленцями та іншими церковними течіями. Для Діаконовича це лише черговий епізод боротьби між церковними таборами. І тут виникає для нас вже риторичне питання. Хто тоді помилявся більше?
Ті, хто бачили майбутні біди у своїх видіннях, чи ті, хто пояснювали все це лише церковними інтригами. Також цікаві пророцтва лунали від Саньки Швед. Вона стверджувала, що невдовзі влада заборонятиме молитися Богу і що в церквах насаджуватимуть українські служби. І тут добре видно, наскільки заплутаною була тогочасна церковна ситуація. Навіть серед людей, які боялися радянської влади, зовсім не всі однаково ставилися до українського церковного руху. Одні боялися більшовиків, інші антихриста, а дехто ще й української мови в церквах. Нею лякали. І от минуло 100 років, а питання церковної мови ще досі актуально. Досі в парафіях УПЦ богослужіння правлять так званою церковнослав'янською мовою, хоча фактично це її зросійщений варіант. Тобто суперечка навколо мови в церкві виявилася значно довшою за життя людей, які сперечалися про неї в далекому 27-му році. Але сьогодні в умовах російсько-української війни мова – це вже не просто засіб спілкування, це питання історичної пам'яті і національної безпеки. Тому, коли ви чуєте, що в українській церкві не можна служити українською мовою, варто поставити просте питання: а чому, власне, не можна? Чому українська мова в Україні досі для когось виглядає чужою? Відповідь лежить на поверхні. Священники Української православної церкви здобували освіту та виховувались в системі Московського патріархату, де десятиліттями формувалося уявлення про російську церковну традицію як єдино правильно, а все українське сприймалося як щось другорядне і небажане. І ось ми спостерігаємо на власні очі страшну річ. Минуло 100 років, зникли більшовики, зник Радянський Союз, зникли майже всі учасники тих подій, а суперечки про українську мову в українській церкві нікуди не поділися. У квітні 1928-го Дніпропетровський відділ ГПУ отримав відомості про те, що в селі Петриківка спостерігається посилене паломництво до Козельщинського монастиря, розташованого на території Кременчуцького округу. Та обставина, що цей монастир є базою контрреволюційної Тихоновщини і центром антирадянської агітації, змусило ГПУ зайнятися вивченням причин паломництва і виявленням його винуватців. А 23 червня 1928-го трапляється дивна річ. Священник Білої церкви Діаконович після проповіді закликав парафіян йти до Козельщини, молитися Богу, але сам з ними не поїхав. Через тиждень він знову підбурював усіх йти до Козельщини, але тепер і сам туди направився. Що він там робив, невідомо. Казали, що зустрічався з єпископами. При всьому цьому Діаконович поводився обережно, проти радянської влади не висловлювався і складається враження, що їздив він на Козельщину за завданням товаришів з ГПУ. Незабаром після цього, у липні 28-го, священників Аврамова і Феодосєва заарештували за зберігання і поширення контрреволюційної літератури, контрреволюційну пропаганду і зв'язки з білогвардійцями. Справу вів уповноважений СПО Дніпропетровського оперсектора ГПУ, 27-річний Павло Петрович Антонюк, уродженець села Малюки Гродненської губернії. Цікаво, що на допиті Тихон Іванович Статива прямо сказав: «В те, що християн будуть рубати, я вірю і стверджую. Тільки хто їх буде рубати, сказати зараз не можу, бо в Писанні не сказано. Вважаю, що їх можуть рубати і рубатимуть або язичники, а може й Червона армія». Про це я говорив селянам на зборах, в селі я нікому про це не говорив, у чому підписуюсь. Вражає сміливість Тихона Стативи. На дворі 1928 рік. Радянська влада тільки набирає силу. Попереду колективізація, голодомор, великий терор і масове закриття церков. Але ніхто ще не знав масштабів майбутньої катастрофи.
а Статива вже допускав думку, що переслідувати християн можуть не якісь там абстрактні язичники, а саме Червона армія. Так, формально церкви закривали не армійські частини, а радянська держава через партійний, адміністративний та каральний апарат. Тож помилився Тихон Статива хіба що в деталях. 28 липня 28 року Антонюк викликав в якості свідка і Федора Чепурківського, про якого в нас є окреме відео, посилання угорі. Федору 35 років, з майна нічого вже немає, одружений, перебуває на військовому обліку. Його викликали, бо Аврамов на допиті сказав, що влітку 27-го до нього нібито зайшов Прокопенко і попросив молока і грошей. Потім Прокопенко запитав, хто його колега по службі в Петриківці. І Аврамов йому вказав на Федора Чепурківського, додавши, що його зараз немає вдома. Але Прокопенко відповів, що про всяк випадок до нього зайде. Федір на допиті розповів, що Митрофана Аврамова поважають в церковних колах, пояснив, що Цурпал Авраам просто тлумачить откровення Іоанна Богослова і не більше. Зрозуміло, що Федір Чепурківський знав Прокопенка як облупленого, тому що в 1918-19 роках разом з Аврамовим він допомагав саме денікінцям, але козельщинських подій тримався осторонь. Жоден свідок не згадав його ім'я. Хотіли викликати на допити батька 13 дітей Кирила Бобошка, але той в цей час сидів у Харківській Допрі за протидію хлібозаготівлям. Син Стативи Яреми, 35-річний Назар, такий собі великолітній Павлік Морозов, здав батька стельбухами. Розповів чекістам про його вороже ставлення до радянської влади, про те, що в його хаті збиралися прочани та члени правління Білої церкви, що вся ця публіка неблагонадійна у політичному відношенні. Якось у 26-му році зібралося чоловік 30 і Назару довелося їх розганяти. Прокопенко той цілий тиждень жив батька, який всіх цих неблагонадійних попереджав, що син його прихильник радянської влади і через те ніхто не був з ним відвертим. Здав Назари свого двоюрідного брата Стативу Тихона, який неборака щиро вважав його за свого. 6 грудня справу направили в особливу нараду на предмет адміністративної висилки підозрюваних за межі України як невиправних і соціально небезпечних елементів. 19 квітня 1929-го колегія ГПУ постановила вислати священиків Аврамова і Феодосєва до Сибіру на 3 роки, а решту затриманих позбавити волі. Стативу Ярему Васильовича на 10 місяців, хлібороба одноосібника Вовкоріз Макара Іларіоновича на 1 рік, Шеремет Федора Семеновича на 1 рік, Стативу Тихона Івановича на 1 рік, Прокопенка на 3 роки концентраційного табору. А от головаху Цурпала відпустили, як і Діаконовича, який негайно чкурнув до себе додому на Буковину. Тоді це був за кордон, а він же австрійський підданий. У 1929-му Козельщинський монастир був закритий і сплюндрований. В соборі влаштували театр. В монастирських будівлях розмістили лікарню, навчальні заклади, різні установи і організації. Вислали і заарештували декотрих козельщинських церковнослужителів. Зараз це Різдва Богородиці, Козельщинський жіночий монастир УПЦ Московського патріархату. А на місці гнойового скиту тепер розоране поле, а поряд фермерська садиба. 12 жовтня 1931-го ГПУ постановила продовжити Аврамову і Феодосєву заслання ще на 3 роки, а Прокопенка запроторити в північні краї на той самий строк. Але з'ясувалося, що Прокопенко вже помер в концентраційному таборі, Аврамов і Феодосєв відбували заслання в Красноярському краї, подальша їх доля невідома. Уповноваженого ГПУ Антонюка Павла Петровича в жовтні 31-го звільнили по інвалідності, але він залишився в органах, його перекинуть на інші області. Це дані ще з меморіалу, зараз цей сайт визнано російською владою екстремістською і не працює.
У 1932-му красуню Георгіївську церкву розібрали на друзки. У Білій церкві зібрали всі ікони і покидали в колодязі. Величезні церковні книги в шкіряних палітурках спалили, а в церкві влаштували клуб якогось колгоспу. Після козельщинських подій деякі вцілівші священнослужителі покинули рідні місця і подалися в бік півдня. Про це є у відео про Федора Чепурківського. А незабаром стали збуватися і прогнози Авраама Цурпала, дівчаток Марусі Волкоріз і Феодори Лиходій. У селян забрали весь хліб, а залишили по фунту зерна на душу. І це призвело до того, що в 1932-му почався штучно створений Голодомор. Святі отці намагались якось протидіяти цьому, що призвело до наступної хвилі арештів священників. У 1933-му заарештували священника в Китайгороді Олександра Петровича Стефанівського та його брата Антонія, священника Андріана Тихоновича Войтенко, священника в Могильові Бутовича Георгія Петровича, священника в Іванівці Гребенюка Йосипа Миколайовича, Єгорова Сергія Володимировича, Рубцова Олексія Георгійовича, служителя культу в селі Хуторське Петриківського району, і в Святодухівській церкві. Всього заарештували 14 осіб за викриття сутності радянської влади. Біленький Феодосій Петрович став священником в селі Могильов якраз у 1932-му. Він так і говорив селянам, як при зустрічах, так і на проповідях. Така маса хліба! Куди він дівається? Запитайте у своєї влади, куди везуть хліб і для кого? Громадяни, ви хоч і намагаєтеся прибрати хліб, але навряд чи вам доведеться їсти його. Все одно радвлада забере його. Краще не збирати хліб, ніж збирати для когось. Всіх цих священників заслали на різні терміни в табори на поселення. Біленького до Казахстану. Там він теж не буде мовчати і його розстріляють. У 1938-му, в серпні 2000-го на Архієрейському соборі Російської православної церкви Біленького та того самого єпископа Макарія Кармазіна внесуть до сонму новомучеників і сповідників російських. Могилу Макарія знайдуть в 2014-му в 40 кілометрах від Алма-Ати на колишньому полігоні НКВС Жан-Алик. До іншого глобального пророцтва світової війни дожив і безпосередній учасник козельщицьких подій Тихон Іванович Статива. Не дивуюся, якщо він все своє життя промовляв: «А ми ж вас попереджали». Тихон Іванович брав участь у цій самій світовій війні. Після демобілізації у 1944-му повернувся додому в Петриківку. Величний дерев'яний Святодухівський храм тримався до 50-х років, допоки не згорів. Кам'яна Біла церква, хоч і в руїнах, але дожила до наших днів. Українська церква отримала реальну незалежність від Москви у вигляді Томосу тільки у 2017 році. ОПЦ Московського патріархату заборонили, але вона нікуди не поділась, фінансують їх відомі українські олігархи, щоб вони не переходили до ПЦУ. Навесні 22-го року УПЦ Московського патріархату внесли зміни у свій статут, щоб начебто відмежуватися від РПЦ. Попри це, релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті засвідчила, УПЦ є структурним підрозділом Російської православної церкви. Згодом виявилося, що митрополит УПЦ Онуфрій ще й має російський паспорт. Щодо Петриківки, там зараз 2 храми і обидва УПЦ Московського патріархату. А храм ПЦУ побудувала там мама загиблого воїна на своєму городі. У 23-му році її син Костянтин Тезик загинув, а в останню путь його відспівував батюшка Московського патріархату, бо жодної української церкви на селі в той момент не було. Це просто в голову не влазить на 13-й рік російсько-української війни. І от свята мама побудувала храм рівноапостольного царя Костянтина на своєму городі і віддала його ПЦУ. Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Таким чином, ми вийшли на значно більший висновок, ніж просто історія Авраама Цурпала чи Петриківки. І ми побачили, що великі катастрофи майже ніколи не приходять раптово. Перед Голодомором були люди, які попереджали, що у селян забирають хліб, і це закінчиться трагедією. Перед масовими репресіями були люди, які спостерігали, як влада не терпить жодної незгоди. У 2019-му чверть українців не те, що відчували, а точно знали, що на нас чекає велика біда. У 1927-му єпископи сперечалися про незалежність Української церкви ще тоді, коли не існувало ані Томосу, ані незалежної України. Минуло майже 100 років, а ми досі дебатуємо про ті самі речі. Про московський вплив, про українську церкву, про українську мову в церкві. Тож ця розповідь не про минуле, вона про нас, про речі, які не вміщаються в кілька абзаців шкільного підручника. Про те, як люди намагалися зрозуміти, куди котиться країна, як одні попереджали про небезпеку, а інші сміялися з них. Як поступово і майже непомітно свобода перетворюється на покору, а лояльність на підпорядкування. Саме тому історія Авраама Цурпала, Тихо на стативи, Марусі Вовкоріз та Феодори Лиходій – це не історія про диваків із далекого 27-го року. Це історія про нашу Україну. Саме тому і через 100 років слова, закарбовані в архівній справі з пожовтілими сторінками, лунають, на жаль, дивовижно сучасно, наче між 1927 і сьогоднішнім днем хтось прибрав більшу частину декорацій, а залишив той самий сюжет.